втрата нюху може виникати і не обов'язково тільки при ковіді. Вона може бути обумовлена набряком, може бути поліпозним етмоїдитом, алергічними процесами, просто нежиттю навіть. Тобто втрата відчуття запахів, тобто втрата нюху, вона не обов'язково 100% обумовлена ковідом. Тому тут потрібно підійти диференційовано і розібратися в патологіях, яка виникла в хворого. Чому? Тому що в хворий, який втратив нюх, може бути причиною як ковіду, так і запальних процесів, про ті, які я сказав, але може бути і причина, і наявність пухлини. Також такі втрати запаху можуть бути центрального генезу, коли є патологія у мозку. Тоді також людина інколи може втрачати нюх, тобто не відчувати запахів. І в такій ситуації ми повинні хворого обстежити детально, оглянути його і при необхідності направити на додаткові методи обстеження, такі як МРТ, КТ чи інші діагностичні дослідження. Якщо то саме коронавірус, то безумовно, що лікування є симптоматичним коронавірусу і дуже часто в хворих відновлюється запах, якщо це легка форма, але дуже часто спостерігається затяжна втрата відчуття запахів у хворих, які перенесли важкі форми коронавірусу. За моїми спостереженнями, це вже може бути навіть більше як півроку. У мене є досвід спостереження за хворими, в яких втрата нюху по сьогоднішній день не відновилася після 8-9 місяців після того, як вони перенесли хворобу. Безумовно, виникає питання, чим же ж лікувати. Ті медикаментозні заходи, які ми застосовуємо, ті препарати, які ми застосовуємо в лікуванні втрати нюху, вони спрямовані на те, щоб відновити функцію нюхового нерву. Тобто, зрозуміло, що в даній ситуації вона обумовлена, якщо це ковід, не набряком і не патологією захворювання носа та приносових пазух, а обумовлена саме враженням нюхового нерву, саме вірусом ковіду. І відновлення потребує дуже довгого шляху. І сьогодні є рекомендації по тренуванню нюху. Деякі вчені сьогодні підійшли висновку, що потрібно кожен день тренувати свій нюх. Яким шляхом? Шляхом нюхати різко пахнучі речовини. Є така методика, яка застосовується деякими хворими, і вони вказують на те, що є покращення нюху. Безумовно, що вітамінотерапія, прогулянки на свіжому повітрі, активне дихання, і це також якісь дає свої позитивні результати, але такого прямого впливу на відновлення нюху якогось, щоб був такий медикамент, що ми призначили, хворий його поприймав і завтра пішов, сказав, все, у мене нюх відновився, на сьогоднішній день наша медицина поки що не винайшла. Але роботи в цьому напрямку ведуться, тому що це актуальна тематика, і втрата нюху при ковіді є одним із симптомів, який дуже часто вказує на наявність цього захворювання.